15 тисяч сімей на Тернопільщині залишились без субсидій через заборгованість. Згідно з постановою Кабінету міністрів, що була прийнята 26 червня цього року, сім'ї, які мають двомісячну заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги, станом на 1 травня цього року перепризначення субсидій на новий термін не отримають. Субсидії на літній період вже перепризначили майже 80% мешканців області, повідомляють в Тернопільській ОДА. Кількість сімей, яким необхідно було перепризначити субсидії на наступний період з травня 2017 року, термін отримання субсидій закінчився у квітні 2017 року, становила 218 425 сімей. За оперативною інформацією, станом на 30 червня 2017 року субсидії на житлово-комунальні послуги отримує 192 341 домогосподарство області. Також люди вже можуть писати заяви в управління соцполітики щодо повернення зекономлених субсидій. Щоправда, повертатимуть гроші не за усе зекономлене, а лише за 100 кубометрів газу та 150 кВт електроенергії, що використовувались виключно для опалення приміщень. Решта економії повертається до державного бюджету. В загальному по області це майже 15,5 мільйонів гривень. Чисельність отримувачів субсидій, включених до списків підприємств, надавачів послуг, у яких на рахунках залишилася частина невикористаних субсидій, становить 130 084 особи. За електропостачання з них 97 осіб, за газопостачання 129 987 осіб. Орієнтовна сума, що підлягає виплаті, становить 143 мільйони 719 тисяч гривень, з електропостачання з них 16 мільйонів і 6 тисяч гривень, з газопостачання 143 мільйони 703 тисячі гривень. Із заявами щодо виплати зекономлених субсидій в управління соцзахисту області звернулося трохи більше 13 тисяч мешканців, а це 10%. Заяви на монетизацію можна написати до 1 вересня.